Відтак розглянемо балку, на яку прикладена сила P. Балка – це частина балкона, і внизу у нас є остеклення. Ну і представим, що ми хочемо на цей балкон поставити фортепіано. Да? Ми знаємо, що фортепіано – це дуже вагомий предмет. Приблизно ну, ми його представили як 400 кілограмів. А це небагато? Ну, я так приблизно, да? Ну, обично в районі 150. Може, і небагато. Ви що не знаєте, скільки тягнуть фортепіано? По 4 чоловіка, 4 людини. У вас не було фортепіано, у мене було. Було, ну, я як би сам музикант. 4 чоловіка обычно тягнуть це фортепіано, от приблизно, наверное, от 300 кілограм воно і весить. Не взвешувала, от можете узнати. Значит, нас сейчас интересует, если мы поставим это фортепиано на балкон, не прогнется ли настолько этот балкон и не взорвет ли остекление, которое расположено ниже, да, на нижнем этаже. Значит, нам відомо, що модуль пружності двотавра, з якого виготовлені основні балки, 2,1 на 10,5 мегапаскаль. Момент інерції для двотавра 27-го 5010 сантиметрів в четвертому ступені. Потрібно визначити прогин F, кут повороту φ, ну і, наприклад, нам дали допуск, компанія, яка виготовляє остеклення там, якоїсь там марки, да, вони дають допуск 1,5 сантиметри, може бути прогин до того, щоб цей стеклопакет, склопакет, да, там взірвався або тріснув. Тобто нам потрібно буде порівняти цей прогин з допустимим. Для початку ми побудуємо епюру вантажну, тільки від зовнішнього навантаження. У нас консольна балка, тому ми реакції не знаходимо, просто будуємо епюру 4 на 2, це 8. Поперечну силу теж потрібно знайти і побудувати епюру. Значить, нам потрібні будуть середні точки. Зараз відразу поставимо, що це буде 4 посередині. Далі в напрямку шуканого переміщення. Тобто ми передбачаємо, що переміщення буде у нас максимальне на кінці консолі в точці D. І тут у нас склопакет розташований. Тому прикладаємо одиничну силу в напрямку шуканого переміщення.
Ми передбачаємо, що тут буде у нас прогин. І будуємо епюру одиничних моментів від одиничного навантаження P дорівнює одиниці. Для визначення кута повороту в точці D прикладаємо одиничний момент передбачаємо, що напрямок за рухом годинникової стрілки. І будуємо епюру моментів тільки від цього одиничного моменту. Так, ці епюри у нас МП і М1, вони нам зараз потрібні. І так далі, для того, щоб визначити прогин, ми будемо перемножувати епюри вантажну на одиничну, отримана після прикладання одиничної сили. Нам потрібно буде знайти центр ваги нашого трикутника. І далі під цим центром ваги ми будемо знаходити ординату, щоб далі застосувати правило Верещагіна. Ви це все позначаєте на тих самих епюрах. Це не нові епюри. Значення ординати завжди 2 треті від сторони, да? Тому що центр ваги розташований на відстані тут 1 третя, тут 2 треті, тут теж 1 третя, і це 2 треті від довжини або висоти. В посібниках це дано, і в навчальному посібнику, який я вам надсилала, в Discord ви теж можете подивитися. І так застосовуємо правило Верещагіна. Пам'ятаємо, що інтеграл, одинична сила, перемноження моментів з одиничної епюри на моменти з вантажної епюри дорівнюють площі епюри, помножені на ординату під центром ваги тієї епюри, де ви знайшли площу. І так, дельта 1П. Тобто наш прогин. Дорівнює k від 1 до 2, тому що у нас дві ділянки. Далі інтеграл від 0 до L. Ми знаємо, що ми розглядаємо кожну ділянку окремо. Ось вона одна ділянка, це інша ділянка.
І далі М1 на МП ми представляємо за ось цим, за цією схемою. Спочатку шукаємо площу. Площу ми шукаємо з епюри вантажної. Площа трикутника 1/2, 8 помножити на 2. Це у нас 2. Далі помножуємо на ордината. Це буде 1 плюс 2/3 від 2. Вот это вот все это 2. И для вот этого треугольничка, внимательно смотрите, вот эта ординатка будет 2/3 от 2. А для всей фигуры, да, это будет 2/3 от 2 плюс 1. Давайте те ж саме зробимо за правилом Сімпсона-Карнаухова. Згадали формулу перемноження двох епюр. Ми будемо виконувати за формулою L поділити на 6. Для кожної ділянки знов таки ми будемо застосовувати. І далі ми перемножуємо ординати крайні, середні і крайні справа. І так у нас тут 8 помножується на 3. Далі по формулі 4 помножити на 4 помножити на 2. І 0 помножити на 1. Друга ділянка у нас буде давати 0, нульовий інтеграл. Ви бачите, що за правилом Верещагіна і за Сімпсоном-Карнаухова правилом результат отримали однаковий. Тепер давайте знайдемо дійсний прогин. А, давайте ще методом початкових параметрів це зробимо. Да. Значить, методом початкових параметрів згадали формулу. І так, є і у Z. Загальна формула буде. Значить, у нас початковий момент М0 був дорівнював, скільки тут у нас було? Мінус 8, да? А Q0 було, а Q0 у нас чому було? 4, да? 4. І так, мінус 8, по формулі у нас тут мінус, значить мінус на мінус буде 8 на х квадрат поділити на 2. Далі, мінус, Q у нас 4, підставили 4, х куб поділити на 6. І у нас ще є сила. Це буде 4 помножити на х мінус
2 в кубі по формулі поділити на 6. Нас цікавить прогин на відстані 3 від початку координат. Замість ікса підставляємо 3. І отримали знов-таки значення таке саме, як і те, що ми за правилом Мора підрахували. Абсолютний прогин у нас буде 18,67 поділити на ЄІ. Рахуємо. Модуль пружності 2,1 підставили. На 10 в 5 мегапаскалі переводимо в кілоньютони на метри квадратні, для цього помножуємо на 10 в 3. І момент інерції 5010 переводимо в метри в четвертому ступені, помножуємо на 10 в мінус 8. Отримали 0,18 або... А що таке 5010, що таке? Ще раз. 5010. Це момент інерції для двотавра номер у нас 27, так? Да? У нас балка вже відомого перерізу, і ми зараз перевіряємо, наскільки вона прогнеться, який вона отримає прогин. Тобто це у нас відома характеристика по сортаменту для 27-го двотавра. Отримали 0,18 сантиметрів. І порівняємо з допуском 1,5 сантиметра. У нас виконується умова жорсткості, тому ми можемо бути впевнені, що ми можемо поставити там, наприклад, дуже тяжкий предмет, да, і остеклення, воно не буде зазнавати тріщин або там зриватися. До речі, загуглив інформацію, піаніно не важить 400 кілограмів, там менше. Ну, хорошо, значить піаніно. Від 200 до 350 максимум. Ну, хорошо.